У Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології оголосили попередження про небезпечне метеорологічне явище. У регіоні протягом місяця збережеться висока пожежна небезпека 4-го класу, а місцями навіть надзвичайна – 5-го класу. Про це повідомили у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Фахівці повідомили, що 17 серпня погода буде хмарною, без опадів. Температура по області вночі становитиме до 14 градусів тепла, а в день до 32 градусів тепла. 18 серпня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі дощів не передбачається, лише вдень місцями короткочасний дощ та гроза. Температура повітря така ж сама, як і в попередні дні. Вночі до 14 градусів тепла, вдень до 32 градусів. Ну а 19 серпня буде ясно. Мешканці спостерігатимуть подекуди за дощем, місцями гроза. Температура вночі плюс 14, удень плюс 32. Надзвичайники також попереджають про небезпеку на полях. Адже жнива ранніх зернових вже закінчилися і більшість аграріїв почнуть спалювати стерню та сухостій. Цього робити ні в якому разі не можна, бо вогонь може перекинутися на розташовані поруч ліси, житлові і господарські будівлі та сади.